Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшов 41 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 10 дітей. З них 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 400 грам, найменша – 3 кілограми 50 грам. Сьогодні з 10 до 16 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на провулку Ювілейний, Купріна, Дачний, вулиці Шептицького у мікрорайоні Ружична. У спільному концерті обласної дитячої філармонії виступлять учні Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Крушельницької та вихованці Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 імені Мозгового. Про це повідомив диригент Тарас Мартиник. За його словами, четверо солістів виступлять в одній програмі з академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Концерт відбудеться 29 березня о 16 годині в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Двоє грають подвійний концерт Вівальді, також повністю весь концерт, трьохчастинний. Також буде звучати фортепіаний концерт Моцарта номер 8 і фортепіаний концерт номер 3 Бетховена. Це оці солісти, діти цієї школи, з Львівської школи-інтернату. Будуть учні школи номер 1, учень Андрій Малик, виконує твір Гайдна для віолончелі з оркестра номер 1, концерт до мажор, а також відкриє концерт це учениця 3-ї школи Хмельницького, учениця 3-го класу по музиці Софія Зульфікар. Це і буде Бах, концерт для скрипки з оркестром першої частини. Фінальні змагання першого міського турніру з настільних ігор відбулись у Хмельницькому підлітковому клубі «Індіго». Про це повідомила методист міського центру Мар'яна Пестонюк. За її словами, участь у змаганнях взяли 25 фіналістів. Подробиці у матеріалі Андрія Гуменного. На фінальному турнірі було 25 фіналістів, 5 відбіркових турнірів, каже методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестонюк. Дітки отримали надзвичайне задоволення, також на кожній грі було визначено переможця і всі ігри вони отримали солодкі подарунки міського центру, а також ігри. На турнірі діти грали дві грі – «Скреблі» і «Вега». Переможець грі «Вега» Ігор Іванов каже, що підготувався до турніру, грав з батьками і друзями. Я граю вдома з сім'єю і так в Володимир Савчук говорить, що настільні ігри розвивають комунікаційні здібності і збільшують словниковий запас. Я грав ігру «Скребл», там правила скласти, ну, як найбільше слів, і ці слова ну, зараховують очки. Чим більше очків, тим краще. Вона розвиває словниковий запас. В ній можна пізнати багато нових слів та їх значення. Методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестонюк каже, що надалі планують проводити подібні заходи, щоб діти менше часу проводили за комп'ютерами. Їм потрібно якось розвиватися інтелектуально, щоб вони більше спілкувалися з дітьми. Основна ціль – це показати дітям, що і настільні ігри вони є цікавими, вони є для них захоплюючими. І дух змагання, що в них був, вони змагаються, вони знайомляться так само. Андрій Гуменний, Вернік Калафар, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!